Про бетаргін пам'ятаю. Ранок буде без похмілля. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про найважливіші політичні і навіть геополітичні. Та почнемо зі спортивно-суспільно-політичних аспектів життя. З нами на зв'язку політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю. Абсолютний чемпіон у суперважкій вазі Олександр Усик вийшов на ринг на бій проти Тайсона Ф'юрі у образі гетьмана. Цікаво було на цю церемонію дивитися. Потім важкий поєдинок. Спортивні коментатори його вже ясно, що розібрали просто по детальках. Я не є спортивним коментатором, але подія точно привернула велику увагу. В Україні дуже багато хто вночі святкував, писав всякі вітальні пости, Президент України відреагував, сказав, що українці б'ють потужно і врешті усіх наших ворогів, противників, точніше, буде подолано. Не ворогів, а противників. От це працює. Ми розуміємо, що там світового рівня бокс – це перш за все шоу-подія. Але отак привертати увагу до України, наприклад, тим, що саме український боксер вперше за 25 років став абсолютним чемпіоном. Це на нас працює? Це абсолютно працює, це дає серйозний ефект, і його не можна применшувати, оскільки дійсно така топова подія, і ті, хто дуже далекі від навіть російсько-української війни, коли вони згадують про українського боксера, то вони так чи інакше згадують про цю війну. Тобто ця тема повертається певною мірою в інформаційний простір. До речі, про це дуже добре сказав один з амбасадорів «United24», який якраз зазначив, що сьогодні от вечір боксу, давайте згадаємо про те, що відбувається в Україні, згадаємо про саміт миру, і багато інших там таких важливих речей. Тобто, в принципі, це в черговий раз повернуло Україну, мабуть, в топові там заголовки всіх світових ЗМІ, і хай воно йде через таку спортивну складову, але зрозуміло, що обов'язково будуть проводити певні паралелі, і ці паралелі явно будуть іти нам на користь. Тому добре, що є такі події, добре, що є такі перемоги, оскільки вони дозволяють говорити про більш серйозні речі, речі, які нас дійсно турбують, і речі, які є важливими для практично для всіх українців. Добре, давайте тепер про спілкування Володимира Зеленського, президента України, з журналістами. Він поговорив і про ситуацію біля Харкова, про фортифікації, підсумував візит Ентоні Блінкена, але нічого не було, чи майже нічого не було, про те, що Україні варто ще там поспішити чи якось так прискоритися, з реформами. Тому що про різні антикорупційні речі точно говорив і Ентоні Блінкен, і інші посадовці американські. Тут ця тема так трохи стороною обійшла. Це означає, що основними меседжами для суспільства на найближчий час буде саміт миру і оця підготовка, а не те, як Україна виконує домашнє завдання. Безумовно. Президент за своєю традицією, в нього є така, скажімо, звичка, або традиція, коли він спілкується з журналістами, він просто уникає тем, які він і, мабуть, його радники вважають не дуже приємними і такими, на які є однозначні відповіді. Тобто таких тем, які можна було б використати собі на користь з точки зору і іміджу, і взагалі якихось там реальних відповідей. Тому він їх просто за великим рахунком ігнорує, або якщо йому вже задають якесь пряме питання, намагається перевести це в іншу якусь там площину. Тим більше, що під час війни це достатньо просто можна зробити, елементарно звинувативши там, Росію в поширенні якихось чергових ІПСО. Воно, на превеликий жаль, працює, хоча іноді це з перебіром все відбувається. В даному випадку ми побачили просто факт ігнорування, тому що, зрозуміло, деякі заяви Блінкена, вони навряд чи були приємними для нашої влади. І не те, що вони були суперкритичними, до речі, ні. Вони нормально були сказані в контексті там реформ, які відбуваються в Україні і так далі, але судячи з усього, що
просто не було, ну, як на них відповісти з якимись конкретними фактами. Тобто, якби в нас такі конкретні факти були, продовження реформ, чи якихось там змін, чи, я не знаю, в контексті запобігання протидії корупції, можливо, якихось там нових справ, які відкриті, може би про них і згадали. Оскільки ця тема в нас дійсно відійшла дуже далеко на другий план, ну, її вирішили оминати. І, до речі, оминати її вирішили в контексті тієї ж історії, яка трапилася на Харківщині, тому що от питання з будівництвом укріплень, президент наче намагався все пояснити, але все одно деякі питання залишилися. Зрозуміло, можливо, це не його рівень давати відповіді на ці питання. Ну, конкретно там вже про лінії оборони, про кілометри, про відстань, точніше, да, в кілометрах там, де ці укріплення будувалися. Але зрозуміло, що суспільство вимагає певних пояснень і певної інформації, яка час від часу виринає в ЗМІ. Там і про зуби дракона, і про багато інших якихось таких от речей. Тому, поки, оскільки немає, мабуть, однозначно якоїсь відповіді, і або ця відповідь передбачає якісь кадрові зміни, які Офіс Президента не готовий робити, ну, тобто чітко давати відповідь, хто несе відповідальність там за те, що не зроблено, або те, що повинно було бути зроблено, ну, президент вирішив це уникати і зосередитися на іншій темі, яка чисто зовнішньополітична, і вона зрозуміла там з іміджової точки зору, ну, більш така сприятлива, тому що тут можна поговорити про якусь велику політику, поговорити про якісь там, знаєте, такі, ну, речі, які пов'язані там з спілкуванням з іншими там світовими лідерами, але не зосереджуватися на якихось внутрішніх історіях, які, ну, не дуже приємні з точки зору необхідності надання тих чи інших пояснень. Добре, ну і Washington Post вийшла стаття доволі розлога, да, про Андрія Єрмака, який, значить, концентрує владу, дратує критиків і не вибачається. По суті, Андрія Єрмака називають людину, яка мало чим за своїми реальними впливами і повноваженнями мало чим відрізняється від свого керівника, тобто від президента України. І от у ці фрази, що це Зеленський працює президентом у Єрмака, а не Єрмак працює керівником офісу у Зеленського. Якщо таке виходить у Washington Post, то, напевно, це варто розбирати. Там вони роблять висновки які, що, ну, справді, умови війни, справді, нестандартні і дуже непередбачувані умови, тому, можливо, якісь оці перекоси в концентрації влади в одних руках, вони і припустимі, але, ну, і оця вся розборка. Що ми маємо думати про такі тексти? Ну, ми маємо думати передусім те, що змінюється потроху ставлення до внутрішньополітичних наших процесів. І оце пояснення, що в умовах війни можливі якісь там зміни або, ну, знаєте, такі перекоси там в бік посилення певних неформальних повноважень, то зараз ці пояснення, вони вже не відіграють такої ролі, як це було, наприклад, у 22-му році. Ну, поява дійсно такої ґрунтовної, серйозної статті, яка там по кісточкам розбирає ту систему влади, яка на сьогоднішній день побудована в Україні, це в тому числі і сигнал. Сигнал про те, що наші партнери прекрасно знають про цю систему, і, судячи з усього, вони не дуже задоволені фактом її існування. Тобто це вже такий, ну, прозорий натяк, який йде поки через засоби масової інформації, що треба повертатися до формальної складової, повертатися до тієї системи влади, яка в нас прописана в Конституції. А переважна більшість положень Конституції України, я нагадаю, вони продовжують діяти навіть під час правового режиму воєнного стану. Тобто вони не відміняються. Ну, от, наприклад, щоб далеко не ходити, роль Верховної Ради в плані, ну, як єдиного законодавчого органу, який наділений ще іншими повноваженнями, жодним чином не обмежена під час дії правового режиму воєнного стану. І ми маємо формальну історію, і маємо історію неформальну, де всі рішення приймаються за великим рахунком на Банковій, в тому числі і паном Єрмаком, да, оскільки, ну, багато говорять, що він там один із основних комунікаторів, який спілкується з представниками, в тому числі монобільшості, роздає там, нарізає їм якісь там завдання, ну, і так далі. І тому в цьому контексті, коли з'являється такі матеріал, то це дуже серйозний привід задуматися, що змінилося потроху і ставлення політичних еліт інших країн, в тому числі до тих процесів, які виникають в Україні. І списувати все це
як раніше, виключно на війну, вже не вийде. Трохи інша ситуація, плюс, знаєте, те, що, можливо, було дуже ефективним на початку війни, ну, далеко не факт, що є ефективним на третьому році. Тобто воно вже так не працює і не дає того ефекту. І тут тепер найцікавіше подивитися на якусь реакцію. Чи буде ця реакція взагалі з боку президента, чи побачимо ми якісь там певні зміни, або ну, зроблять вигляд, що нічого екстраординарного не відбулося, і статтю, і те, що там написано, і наслідки цієї статті спробують певною мірою проігнорувати. Я думаю, що так воно приблизно і буде, але як мінімум до саміту миру, а от після саміту миру так чи інакше якісь рішення прийдеться приймати і ну, давати відповідь на ті питання, які там були підняті. Тому що вони хвилюють не лише наших партнерів, вони насправді вже давним-давно хвилюють і українців, і ці питання задаються дуже часто. Але поки відповіді на них ми не отримаємо. І що важливо ще, в цій ситуації ці відповіді змушений просто буде рано чи пізно давати власне президент України, який цю людину привів, і який цю людину наділив таким комплексом повноважень, в тому числі і невластивих, виходячи з діючої нормативно-правової бази. Знаєте, а оця історія про президента, який працює в офісі Єрмака, колись була, до речі, дуже схожа історія в Україні, ще на початку, після відродження нашої незалежності, такі ж самі історії ходили про Табачника і Кучму. Але тут треба сказати, що коли вони дійшли до президента, Кучма прийняв тоді рішення, і Табачник своєї посади позбувся, тому що дуже багато на себе брав. Подивимося, як буде на цей раз. Ну і, власне, ще один акцент, на якому вони зазначають у цій статті, що поспілкувалися з понад десятком українських різних посадовців і від опозиції, і від влади, да, і всі вони говорили на умовах анонімності, тому що боялись помсти. Без анонімності, казав, говорив Майкл Макфол, колишній посол Сполучених Штатів в Росії, і зараз вони разом з Єрмаком є співголовами міжнародної робочої групи з питань російських санкцій. Так от, що сказав пан Макфол, у певному сенсі, де-факто, він є і прем'єр-міністром, і міністром закордонних справ, і главою адміністрації. Я знаю, як всі скаржаться на Єрмака, скаржаться, але я б сказав, що з іншого боку, це війна, і я вважаю, що він добіса ефективно виконує свою роботу. От Юрій Ніколов з проекту «Наші гроші» вважає взагалі, що ця стаття була дуже компліментарною для глави Офісу Президента, і вона лише фіксує те, що відбувається насправді. То, можливо, вони і сприймуть це як комплімент? Ну, вони можуть спробувати сприйняти, як це комплімент, хоча я от коли ну, подивився цю статтю уважно, її ну, складно назвати комплементарною, тому що там, ну, занадто, точніше, комплементарною. Там є речі якісь очевидні, які фіксують і вказують в тому числі там на певну ефективність по тим чи іншим питанням. Але ключовий принцип, він все ж таки там виписаний не позитивно в цілому для політичної системи України. Оце дуже важливий момент. Що, розумієте, питання ж навіть не в особистості. Людина дійсно може багато робити, працювати зранку до ночі і там виконувати поставлені якісь завдання і досягати навіть в них результату. Але якщо це відбувається третій рік поспіль, третій рік, то зрозуміло, що рано чи пізно у такої людини або у невеликої групи людей, які отримують такі повноваження, в них починає, ну, по-перше, замилюватися око, а по-друге, вони починають рішення приймати ну, волюнтаристські, тобто значною мірою, виходячи з власного розуміння, як це повинно бути, і взагалі не звертаючи увагу і свідомо ігноруючи будь-які формальні норми, які є на сьогоднішній день в країні. От теза про там, скажімо, помсту, невибачення і так далі, вона ж дуже показова. На неї треба звернути увагу. Не ну, тому що на якої... ці речі будуть звертати увагу за кордоном, тому що політика має бути підзвітною. Да, абсолютно. Тобто питання ж не мстивості, ні, абсолютно. Питання в тому, що мова йде про відсутність контролю. Тобто, що людина може робити якісь речі, і хтось може постраждати через якісь особистісні обставини, через те, що людина добре виконує свої повноваження, але потім просто через те, що вона там характером чи чимось там вони не зійшлися з іншими якимись людьми, які на сьогодні приймають рішення, вона позбувається своєї посади. Оце ключовий момент. І на цей момент треба
треба звертати увагу. От якби була ця підзвітність, було чітке розуміння, чому саме такі повноваження, чому саме такими повноваженнями наділена людина, ну це була б зовсім інша історія. І ще один найважливіший, мабуть, момент. От постійно про нього забувають, і на превеликий жаль, навіть в деяких інтерв'ю, де намагалися задати з цього приводу питання президенту, президент ці питання за великим рахунком ігнорував. Це питання саме відповідальності. Тобто людина, яка, як Макфол каже, да, є там де-факто і прем'єром, і міністром закордонної справи, і очільником офісу, і там, як його називають, віце-президентом, да, і багатьма іншими такими речами. По суті, якщо подивитися на ті документи, на основі яких він здійснює свою діяльність, ні за що не несе ніякої відповідальності. Ну, крім, можливо, там, політичної. Ну, в сенсі, що, ну, рейтинг, там, імідж і так далі. Все іншої ніякої немає. Ми розуміємо, яку відповідальність там несе згідно законів народний депутат, несе прем'єр-міністр, там той же будь-який міністр, скажімо. А з приводу от радників і людей, які працюють, наприклад, в офісі, ну на сьогоднішній день це абсолютно незрозуміла історія. І оце найстрашніший момент. Чому? Тому що за негативного розвитку, скажімо, ситуації, ці люди можуть просто зникнути в будь-який момент, або просто зробити крок в бік, і до них не буде жодних питань, тому що вони Вони приводи для діючої нормативно-правової бази. І оце ключовий негативний момент, з яким треба вже зараз щось робити, тому що я боюся, що рано чи пізно це призведе до якоїсь дуже критичної ситуації, і ця критична ситуація, ну, явно не піде на користь Україні. Добре, давайте тепер про Путіна, який знову згадав якось трохи плутано про потенційні переговори з Україною, знову витягнув чомусь так звані стамбульські домовленості і назвав їх базою для переговорного процесу. І далі сказав, що Росія готова брати участь у мирних переговорах, але її не запрошують на конференцію у Швейцарії. Це було за наслідками, по суті, його візиту до Китаю, до Сі Цзіньпіна. Можливості впливу китайського лідера на російського диктатора. Ну, хтось вважає, що вони там дуже-дуже потужні, ці можливості, і є справді. Хтось каже, що, ну, все одно Китаю вигідно, щоб всередині Європи продовжувались бойові дії, бо це ослаблює Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. Але оця промова, точніше, оця теза про перемовини, що їх не, і що Росію не запрошують до Швейцарії, це про що? Це про те, що Путін з одного боку роздратований, а з іншого боку, дійсно, от ви правильно звернули абсолютно увагу, дещо плутані заяви. Тобто видно, що він в деякій мірі є розгублений. Ну, по-перше, в нього візит закінчився зовсім не так, як він хотів, і проходив зовсім не так, як він хотів. Яловичі хрящі, вони тепер і топінамбур будуть поставляти до Китаю. Це мене дуже порадувало напередодні. Розумієте, російські ЗМІ, навіть суперлояльні до влади, написали, що це якесь позорисько. Ну, можливо, не в таких термінах, але по суті так, що Китай за великим рахунком послав Росію далеко і прямо. І абсолютно не дав нічого того, на що Росія сподівалася. І Путін, ну, мабуть, же це відчував. І тому він був такий роздратований. І от почав шукати якісь нові варіанти, щоб якось це узгодити з тим же Китаєм і прив'язати якимось чином Китай, власне, до цієї історії. Тобто, коли він там почав розказувати про ситуацію на землі, що ми готові до перемовин і так далі, він почав ссилатися на китайський мирний план, а китайці йому знову нагадали, що там же про територіальну цілісність і державний суверенітет. І трактується, як ти хочеш. Тобто його можна що так трактувати. Тому там не все так однозначно, але Путін, зрозуміло, ситуацію цією користується на фоні цього візиту і знов починає ту тему, яка для нього важлива. Тому що, ну, він же, ну, мабуть, десь знає реальні можливості, в тому числі і Росії, і можливості для проведення оцього наступу, який вони на сьогоднішній день ведуть. І розуміння того факту, що він, ну, фактично вже видохся, а і рано чи пізно може статися злам. Тому що допомога та в Україну надходить, і її там масштаби збільшуються, плюс якщо там ще з'являться літаки, звичайно, вони не стануть якоюсь альтернативною зброєю, але вони стануть дуже важливим фактором. І багато інших моментів. Атаки не припиняються по НПЗ. Вон сьогодні весела нічка знову була на Росії. Почитаємо скоро. Причому там, навіть за тисячу кілометрів вибух, це означає, що безпілотник пролетів через Устлугу, яка вже була атакована, і вразив інший об'єкт. Це значить, що з ППО у них не складається. А з Росії вони вже, точніше, з Білорусі вони вже нарощують постачання палива.
Тому що безпілотники українські вивели 14% всього їхньої переробки нафти. Це колосальна цифра, 14%. Тобто, і вона зростає, тому що остання цифра була там спочатку 10, потім 12, зараз вже 14. І Путін же всі ці речі, ну, десь він знає. Можливо, іноді десь щось від нього приховують, але в цілому він бачить картинку. І ця картинка стратегічно, вона не дуже, ну, явно не така, на яку він сподівався. Ну, і саміт миру. Як би до нього не ставилося, ця тема, вона дратуюча для Путіна. Тому що вони там сподіваються, що якісь лідери там країн, які, ну, на які вони орієнтуються, з якими вони співпрацюють, туди не приїдуть. Але ж може бути історія, як з Бразилією. Президент не їде, але делегацію вони збираються направити. Крім того, я не виключаю, що і по Китаю абсолютно немає чіткого розуміння, що вони туди не поїдуть. Може там бути спокійно присутня китайська делегація, і це також дуже неприємна історія для Російської Федерації. Тому Путін нервує, і він починає знову цю свою мантру, що ми начебто готові там сідати, про щось говорити, але зрозуміло, що він максимально задирає ставки і каже, що тільки з врахуванням, ну, тих тимчасово окупованих територій, які є на сьогоднішній день. Ну, треба спокійно до цієї такої, знаєте, істерики ставитися і наводити просто свої аргументи, спілкування з нашими партнерами, чому це неможливо. Тому що, ну, тема взагалі у цих мирних перемог, вона зараз активізувалася. І вона іноді активізувалася, ну, трошки не в тому форматі, який для нас є максимально вигідним, але, ну, до цього треба ставитися з розумінням, що про це будуть говорити і надалі. І реагувати не в плані, там все зради і такого не може бути, а реагувати з аргументами, зі своїм планом, який буде враховувати певні там, ну, зміни, тут ситуація, яка є на сьогоднішній день, але зрозуміло буде, ну, максимально забезпечувати національні інтереси України. От і все. Тому реакція повинна бути такою, і ми ці плани, ці сценарії повинні зараз дуже активно розробляти і включатися в будь-яку дискусію, де б вона не велася, на яких би майданчиках вона не велася, для того, щоб просувати свій порядок денний. Добре, ну, і у нас хвилинка лишається, не можу не спитати. Ми ж підсумки тижня отак потроху підбиваємо. В п'ятницю демонтували оцей незаконний храм МАФ, демонтували вночі абсолютно спокійно. В суботу зранку кілька людей, да, прийшли, там поклали квіточки на, значить, прибрану вже, значить, територію. Ну і по суті все. То це просто вичікували і зробили все як треба, без всяких скандалів і бійок. Я думаю, що це в першу чергу історія про те, що важливою є політична воля. От з'явився новий керівник, керівниця музею, да, яка чітко поставила себе завдання, яка організувала все це і довела це до логічного завершення. Ну і вже нікуди і місцевій владі не було діватися, тому що рішення ж давним-давно були прийняті. І от виявляється, що якщо бути наполегливим, якщо все робити у відповідності до діючого законодавства, то це можна зробити, а не звертати увагу на якісь там інспіровані акції протесту, крики про якісь там переслідування і так далі. Будемо сподіватися, що оце буде прецедентом для багатьох подібних незаконних мафів, яких по всій країні там набудували, і це питання тепер буде в такий, ну, спосіб. Тобто це людина, яка на своєму місці зробила важливу справу. Дуже дякую. Політолог, так, Ігор Рейтерович був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.